Він написав інструкцію для польоту на місяць. НАСА розраховували місію «Аполлон» за підручником, який написав цей геній родом із Полтави. Цей український науковець жив під чужим ім'ям, сидів у в'язниці за інновації. Проте саме його ідеї відкрили людям шлях до космосу. Хто він і чому змушений був жити у тіні? 21 червня 1897 року у Полтаві народився Юрій Кондратюк. Справжнє ім'я – Олександр Шаргей. Науковець-винахідник, творець ракетної техніки і теорії космічних польотів. Доля не була щедрою до майбутнього генія космонавтики. Сашко Шаргей, ще не народившись, почав боротьбу за життя. Побував у тюрмі в материному лоні. Його майбутню матір, учительку жіночої гімназії, кинули до в'язниці за участь у організації студентської демонстрації у Києві. З в'язниці мати вийшла з важким психічним захворюванням і до кінця життя перебувала у психіатричній лікарні. Батько, студент університету Святого Володимира, брав участь у тій самій демонстрації. Після продовжував навчання у Німеччині, згодом у Петербурзі. Створив другу сім'ю. Сашка виховувала бабуся і нерідний дід, її другий чоловік. Навчався у другій чоловічій гімназії у Полтаві, вступив на механічне відділення Петроградського політехнічного інституту, де 40 днів потому був мобілізований на фронт. Шаргея призивають до армії, зараховують до школи прапорщиків. На Закавказькому фронті майбутній творець космонавтики стає командиром сотеної групи. Після демобілізації Шаргей повертається до рідного міста. Його насильно мобілізують до Корнілова, а згодом до армії Денікіна. Обидва рази Шаргей утікає, однак для нової більшовицької влади назавжди стає класовим ворогом – денікінським офіцером. Саме ці події змусять його в майбутньому відмовитися від рідного імені, ставши вигнанцем на рідній землі, і увійти в історію світової космонавтики під чужим ім'ям. Часто змінював адреси і місця роботи, працював кочегаром, мастильником вагонів на залізниці, робітником цукрового заводу. 1930 року без металу і цвяхів побудував найбільше на світі зернесховище. Тим часом механіка, який своєю працею сколихнув московські наукові кола, розшукують відомі науковці, проте не встигають. 1930 року його засуджують за неправдивим звинуваченням у шкідництві. Сфабрикованої справи Шаргей не підписав, попри те, що йому заганяли голки під нігті, і він втратив 11 зубів. Згодом Шаргей потрапив у Шарашку – конструкторське бюро ОГПУ і переміг у конкурсі «Найліпший проєкт вітряної електростанції у Криму», яка за своєю потужністю – 12 тисяч кВт – не мала аналогів на світі. Проєкт він опрацював лише за 2 місяці. Проєкт не реалізували тільки тому, що його куратор, нарком важкої промисловості Серго Орджонікідзе, став жертвою сталінських репресій. Водночас ідею високої вітрової щогли використав Микола Нікітін при будівництві Останкінської телевежі. За цей проєкт він отримав Ленінську премію. У вільний час на тоді вже Юрій Кондратюк виконував креслення і утілював формули космічних польотів. 1925 року надіслав до Москви рукопис про міжпланетні подорожі, а за 4 роки власним коштом видав книжку «Завоювання міжпланетних просторів», де описав Равликову трасу. За допомогою цих розрахунків американські астронавти 1969 року змогли дістатися місяця. Саме він перший сформулював теорію багатоступеневих ракет, вивчав проблеми створення проміжних міжпланетних баз, використання сонячної енергії і гравітаційного поля небесних тіл. Водночас змушений був відхилити пропозицію Сергія Корольова про співпрацю. Ймовірно, через побоювання викриття зміни прізвища і білогородійського минулого. Певні ідеї Юрія Кондратюка застосували у практичній космонавтиці. Зокрема, його розрахунки траєкторій польотів людини на Місяць використали при плануванні висадки американських астронавтів на місячну поверхню. Як згадував Джон Губолт, один із керівників космічної програми «Аполлон», коли я на світанку у березні 1968 року із завмиранням серця стежив на мисі Канаверал за стартом ракети, яка несла корабель «Аполлон» у напрямку Місяця, то думав у цей час про українця Юрія Кондратюка, котрий 50 років тому опрацював ту саму трасу, якою належало летіти нашим астронавтам. Американський астронавт Ніл Армстронг, який першим ступив на місячну поверхню, за рік побував у Новосибірську і на знак поваги до винахідника взяв пригорщу землі біля будинку, де мешкав Юрій Кондратюк. На його честь назвали один із кратерів на зворотному боці супутнику Землі. Точне місце і дата смерті невідомі. Достоменно невідомо, як саме помер винахідник. Існує 4 ймовірні версії. Загинув у бою 3 жовтня 1941 року.
загинув 23 чи 25 лютого 1942 року на території Орловської чи Калузької областей. Цю версію вважають основною. Потрапив у німецький полон, де працював над створенням першої на світі балістичної ракети далекої дії і загинув у німецькому концтаборі. Пережив війну і помер 1952 року. Ім'я винахідника має не тільки кратер на місяці, а й астероїд 3084 Кондратюк. Окрім того, Юрія Кондратюка занесли до Міжнародної космічної зали слави Музею історії космосу у Нью-Мексико. У Полтаві встановили пам'ятник Юрієві Кондратюку. На честь 100 років від дня народження винахідника випустили марку, а НБУ видав ювілейну монету. Цей випуск надзвичайно важливий, адже саме такі люди, незважаючи на всі перешкоди, які створювала радянська влада, провадили розвиток людства, науки і технологій. Розкажіть про цю історію своїм знайомим і друзям, адже Олександр Шаргей на це заслуговує.